От в чому ділема україномовної преси, о котрій наголошують журналісти, що вона якби занепадає? І по-друге, в чому ділема конкуренції, competitions україномовної преси і преси взагалі як такової з блогерами? Ну, по-перше, україномовна преса, любий олігархат підлаштується під будь-яку мову. Будь українську, будь японську, будь яничарську, будь турецьку, будь ще якусь, або російську. Це олігархат, він підлаштовує свій бізнес, своє закабаління нації, будь-чого, лохів. Це звиклий маркетинг для олігархів. А решта – це пресинг, преса, журналісти повинні оказувати пресинг. Це перше – о мові. І друге – в чому конкуренція з блогерством? Чому, якби, занепадає українська преса, конкуренція з блогерами? Ну, по-перше, теж в той самій площині лежить проблема, що блогери закликають, принаймні, щось діяти, щось робити. А преса, теж ділема, вона преса, пресинг, тиск на владу повинна здійснювати, як четверта влада. А з другої сторони, вона не здійснює цей тиск, бо коли є якась резонансна подія суспільного, громадського значення, інфоповод, то просто береться одне джерело інформації від людей, від хто що знає о цій ситуації, перше джерело, а друге джерело, ти йдеш, а тебе відсилають, як журналіста, іди нафіг до прес-служби, або поліції, або влади. І вони цієї прес-служби нічого не відповідають. Це друга рашка. Там, де прес-служба якусь чуш, якусь маячню верзе. І в цій маячні нема нічого реального для інтелекту, принаймні. Тому і виходить, що блогерство хоч як-то закликає до дій, пресингу на ці служби, влади, взагалі на владу, ніж преса журналісти, котра відсвічує дві сторони. Ну, от такі сторони ніякі. Прес-служба, влада або поліція, або ще чогось. Котра нічого, тільки пішли вон звідси, бо ми викличемо тітушок. І вас заб'ють там бітами ще чимось. Тому ось КПД повинна до всього прирівнюватися, який КПД у преси, а який у блогерів. Дай Бог, щоб проукраїнських. І ми знаємо КПД блогерів, їх суспільне значення, коли шоу, а народ любить шоу, пляски, свистопляски, театр, цирк. І тому він ведеться на цих блогерів. А потім ці блогери біжуть в парламент і підлізують олігархам. Ось і все блогерство. То само з пресою. Так що тут треба застосовувати це все до КПД преси або блогерів. А нарешті, зрештом, воно все це поєднується. Коли нема більше джерел з інформації, то люди йдуть до аналітиків, до тих самих політологів, до тих самих блогерів, котрі теж маніпулюють по-чорному. Не тільки влада, не тільки преса найманська, олігархічна, а й блогери. Всі маніпулюють. Так що застосовувати треба тільки під КПД. Скільки років незалежності, і були і блогери, і преса була, і все це допровадило до війни, до забужіння мозгового, інтелектуального і патріотичного населення, так званого. Дівчатки та облог. Тобто преса по своїй суті, як такова, не може закликати до боротьби. Вона має відсвічувати для суспільства тільки дві сторони, якусь довбану прес-службу влади і реальні події, ті, що відбулися. А що відбулися? Ну, люди побігли, когось побили, то все, щось захопили, або хтось захопив, вкрав щось, спалив чийсь урожай. І що вони? Тільки якось слідчі можуть ця преса по крупінках, по ниточці, якби досліджувати. Це якось слідчі ця преса. Але блогери можуть теж і слідчими бути теж. Але вони, як free content from own self, вони можуть ще й закликати, принаймні, до боротьби. А людям вже, що від преси,
що від блогерів вони настільки можуть переварити цю інформацію своїм мозком, пострадянським мізком, або вже пост 30 років, це теж термін незалежності, такій олігархатної незалежності якоби України. І ось їхні мізки наскільки навчились переварювати, наскільки вони і здібні оцінювати і робити з цього, як через мотиватор, робити своє далі майбутнє для своїх дітей. В цьому суспільстві, в котрому вони живуть і нічого не переварюють за ці майже 30 років незалежності. Коротше, висновок такий. Чим сильніший, дійсний народ, нарід український, тим влада більше цю пресу боїться. Щоб щось через цю пресу не просочилось до цього народу, котрий цю владу швидко звільне і свергне. А так, що преса, що нарід, що влада. Вони кучкуються в такому примітивному амінокислотному супі, котрий і привів неньку Україну до 14-го року, до війни, до неспроможності, до нездібності боротися за свій суверенітет і незалежність, бо відтяпали частину неньки матіньки України. І всі там були, і влада, і нарід ось такий, і преса теж присутствувала, і блогери, і преса, і журналісти. Thank you.